Під пульсуючі ритми африканських мелодій на сцені СНАУ відбувається яскраве дійство. Запальні та екзотичні, вони наче привіти з далеких світів, сонячних і неймовірно позитивних. Із динаміків лється голос їх батьківщини. Ті, для кого СНАУ став другою домівкою, знайомлять виш із першою. Я дуже рада, тому що тут буде концерт, будуть покажуть африканську культуру. Ми будемо співати, ми будемо танцювати, і ми хочемо, люди в Україні знають, що буде трапилося сьогодні. Танець, як і пісня, здається, у них в крові. Every day I'm popping things, cause you know, cause I'm doing things. If you know what, cause we are feeling things, I don't care what you know, I'm feeling things. Hey, I'm getting paid, if you know, cause I'm getting laid. Everybody say I'm getting paid and I'm getting said, oh. Yellow blue, Ukraine. Репер Сочима, студент-третєкурсник, до Сум приїхав із Нігерії. Тепер без цих стін себе не уявляє. Я дуже радий бути студентом Сумського національного аграрного університету. Мені надзвичайно приємно бути часткою цього вишу. Я задоволений, що сьогодні я навчаюся тут, в цьому університеті. Нехай Господь благословляє Україну. На святі присутні представники різних культур світу, кожна з яких багата своїми традиціями. Українські студенти також пізнають залюбки та вже добре знаються на смаках нашої кухні. Звісно, борщ мені дуже подобається, ваш борщ. Я останнім і з вами, якщо чесно, дуже добре подружимо. Україна – єдина країна, обов'язково це все знається. У мене багато друзів, які ми часто завжди разом. Я вже вчився тут 4 роки зараз. І мені подобається, тому що красивий університет, красиво преподавати і хороші вчитися. Проявити себе у спорті, творчості та науці. Тим, хто обирає виш, СНАУ надає широкі можливості. Двері відкриті для кожного. Більше 350 студентів вже з 18 країн світу. Це і Туркменістан, і Турція, і Нігерія, і Замбія, і Зімбабве, і Ангола, і Єгипет. Що стосується наших студентів, то вони також активно працюють на міжнародний імідж нашого університету. Ежегодно ми відправляємо 300-350 студентів в країни Європи, Австралії для проходження стажування і практики. Африканський континент – другий за розміром після Євразії. Мистецтво його народів, захоплюючи самобутнє, поєднує у собі різні культури, тим і цікаве. Більшість тих, хто сьогодні втілює на сцені яскраві образи, вже у понеділок сяде за парти у звичному європейському одязі. Але у серці ще довго лунатимуть африканські тамтами, як згадка про таку далеку, але рідну батьківщину. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ.